Гривню в хату, мої солодкі, 27 вересня, субота. У цей день народився Володимир Остапчук, український ведучий. Щире вітання для Володимира. Я пишаюся, що у нашій країні є такі талановиті люди. У кого сьогодні також день народження, долучайтесь до нас в коментарях. Я всі коментарі бачу, на все відповідаю. І спасибі вам за актив. Сьогодні День астрономії. Цей день присвячений науці про Всесвіт і про космос. Також на цю тему складено багато пісень. Надсилайте свої улюблені треки у коментарях про Всесвіт, про зорі, про все, що заманеться. У Києві та в Коломиї передбачається плюс 15 градусів за Цельсієм протягом дня. Сонячно. Бережіть себе, з вами була Ліна Демчук, і хай ваше сьогодні буде щасливим.